Потім нас не стало.
Oggi a Portogallo mi ha detto allora su Italia Maria di Frontino. Thank you.
Padre, вручается весь ему драк. Веса мудра. Веса, веса. Леся Мудра, моя, я просто шучу, мені любили поети, і там сидять любимі поети, але Леся Мудра, що кожен з них обрішаючи спокусили твори, тому я б спокусили, ти зрозумієш. От, а крім того, авторська прекраса Софії Тримовської, Полуничка. Полуничка, ми знаємо, дуже бігати і Віктора теж попросити приходити, тому що Едік дуже швидко почав нагороду. Таня Марія Литвинюк. Таня Марія Литвинюк взагалі, можна вважати, в моє поетичне життя вірвалася, тому що вона настільки потрясаючі твори, настільки потрясаючі виконання, що я постійно заслухаюся, тому що Таня Марія Литвинюк. Я буду спокусити так само, тому що поезія надзвичайно спокусила. А щоб не вийшло так, щоб не оголосили, показали і направлено, так? Ага. От якраз можна... Що буде там, де кому ще? Отже, Аня Багряна, так само, я буду спокусити. А з два у два до спрошення ж дві авторки цього, цієї книжки Оксана Шахареш, покажися. Ага, он Оксана Шафаревич може поставити свій автограф. От ще крім того, авторка Наталія Клименко і Наталія з нами, які зараз мешкають в Швейцарії, так само зачарована в цьому коханні, я буду спокусити. Дивись на наших.
отношения. Ты отпускаем? Отпускаем. Так, отже, розповідати диплом лауреата Володимира Майда, який має потрясаючий голос, який прекрасно відкрив фестиваль «Савана ФЕС» 15-й дивний фестиваль «Хвалюся». Зразу настала така нагода, така от затишна атмосфера, і я дуже рада, що Володя не тільки прекрасний друг, не тільки прекрасний виконавець, а от що він і сьогодні нам, ну от прекрасне сонечко йому подарував. От, не тільки на Павла Дідянку, а ще й Володя. От, а щоб підтвердити те, що він подарував сонечко, ось августа майстерня етніка, якраз тут прекрасне вигляді сонечко, просто. Тут присутня прекрасна поетеса Юлія Берешко-Кандінська, яка подарить ще один автограф, тому що тут у мене дві ваші книжки. От, прошу. А, от нам, щоб я не пішла. Плана має забити. Там живе зараз одна жінка з чоловіком. І коли ця Наталка помре, той кучер зникне з мапи України. Ми сіади, мабуть, всі знають, що це персонаж
ідеями, який ходив, весь час ще пропонував купити, такий для хімічної лабораторії. І от я уявила, що це вічно мертвяде, і зараз ходить між хатами, і людей, які все-таки кохаються в поезії. Я не люблю слова «обожнюю», не люблю, кажуть мені, ось я обожнюю поезію. Я вважаю, що вони кохаються, мови поезії. І от я уявила такого мертвяде, який ходить між хатами, кожному щось пропонує. І, мабуть, оцей мертвядець буде вам таким уявлятися. Вічний мертвядець ходить між дворами. Пропонує світу у зірках для мами, татові кристали, гребінець бабусі. Я вас два купила, закричали люди. Виміняла дзеко на поріг вишневий, давши теплу кошту. Ой, бабусю, де ви? Візерунки ловки, барва черепаша, циган посміхався, вою мисту каші, не дурив, божився, ланцух на помості, осінь, сни мигдальні, і щоночі гості, родакі, предтечі, не шумлять уранці, розстають безслідно, промінь попіранці, тих із пригощання, жовтнені морози. Соломинку візьмуть, не маріє соку, ясечка лишає, навіть ніде квіти, кофту для бабусі розцвітає вітер, тільки в кукурудзи не селіє коси, хитрий мельтяри, по золоту носить, павутиння даром, лиш дубном кізаль, всі облуди світу має в арсеналі, хто б йому не вірив, маже гоплі медом. Треба все робити, на городі у мене посина, огородна в військовому аеродромі, бо я живу в містечку. І от бісерне вірш. От ляльку цю модель звати Джемма, пояснюю. О, Джемма, сукню, що творив Тарден, тобі чужі мої буденні муки. Хто не писав рядків, отой блажен, лише павук буває восьмируким. А у мене на городі будина. Із хаосу вирізблюю порядок, безкривий натовп нижки розпинав, блискучі змії не жаліли дядок, усе в мені втягати, йти у ніч, лишаючи петельку, бісеринку, зуміти посміхатися на стіч, узяти на фуршеті лиш мачинки, куштована в брозі кохань, зорію на світшевзиків критично, поетизують способи злягань. Я супокійна, майже прагматична. Отже, моляйко, втався в золотих, ти не пораниш пальчика до крівці, тобі не лють у каву кислоти, зайці без хвості, молочайні вівці. Дивлюсь на тебе, порцеляна, шов, але не цебра, яблук, слив, грушок, десь про курсетки, ложі, всі нема, кружляю. Ось ти срібний нема. Кориці свої, суміш перці, вони, винів моча спірнати, суп кипи. О, зла будівна, серді, аж до плечі. А я вирізлів у протиріч. Дякую за увагу. Нарешті попросимо Олексія Юріна до слова. Добрий вечір. Нарешті мене покликали до слова. Річ про музу. Муза не візьме творця у полон. Її
Їй не потрібен останній айфон. Їй не потрібні Сейшели і Гоа. Муза не любить отих ігуан. Муза не скаже, куди знову зник. Муза не скаже, ти ж чоловік, то стерпи та мовчи. Муза приходить завжди уночі. Завжди вона підбирає слова. Кожного разу муза нова. Ніжна, тендітна, привітна, жива. В муз не болить голова. Він жив собі своїм життям і на роботу йшов по буднях. Любив Мадрид і Амстердам і вірив, що колись там буде. Любив солодке і сухе. Тому й ходив у супермаркет і забігав у секонд-хенд, щоб в одязі тримати марку. Гуляв по вулицям один, дивився в очі перехожим, а люди думали, що він на когось дуже-дуже схожий. А люди йшли, немов німі, закуті в клопоти щоденні. Ніхто й подумати не міг, що серед них лукає геть. Між нами тиша, мов стіна. Незрима і непробивна. Ми ведемо з тобою вдвох німий, уявний діалог. Тебе уже не досягти. Нас розділяють два світи. Я розумію час і ти, але прошу, залиш мости. Як хочеш, то залиш ключі. Помовчимо. Мовчу. Мовчу. Натхнення довго я шукав. Безмежні розмаїті трав. У тихім щелесті дерев, а натхнення не бере. Я слухав музику дощу, нічого в ньому не почув. Весь день залізо підіймав, але і там його нема. І ось на хвилі почуттів до тебе мила прилетів. Буенос ночес, бейбі, хай, я весь для тебе. Надихай. Хвилі грають на вітрі в мінорі, третю сонату Шопена. Десь волає в реальності хворій модна попса скажена. Сюди німфи, русалки, богині курять дешеві цигарки. Лівим оком дивлюсь на бікіні, правим читаю ремарк. Суетена проти знов і п'єте мохіто. Я відкритий до розмов, декольте відкрито. Все у вас, напевне, ок, нічого не бісить. Ви пускаєте димок. Я пускаю бісики, чим захоплені таким, міла ви читає, ви читаєте стрічки, я думки читаю, грає Скорпіонс як фон, я вдаю, що слухаю, ви запали у айфон, я запав по вуха. А коли ж три крапки аж і губу розвісив, ви йдете на масаж, я йду до біса. Виходь за обрій, засни хоробрі, засни на вітрі і сльози витри. Виходь за вічай, де тиша кличе, де Адам Клейтон цілує флейту. Виходь за рамки, виходь за рамки, виходь за межі, виходь за мене. Так, ну і наостанок я вам прочитаю вірш. Про що вам вірш наостанок прочитати? У нас від дівчат роздягаються очі. На вулицях бачу, яких тільки хочу. Я вийшов у місто, повзу помаленьку зліва брюнетка, справа руденька. Дивлюся навколо на площі Шевченка, попереду блонді, позаду шатенка. Дівчата богині та жадібно близько, красиві, мов пальми, струнки, як берізки. Краса, від якої я тану і гину, а дня Афродити, Іриди, Афіни. Тепер все чудово мені зрозуміло, чому ви такі полігамні горили. І буду я Богові вдячний до віку за те, що створив мене чоловіком.